Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні говоримо про погодинні графіки відключення електроенергії на Волині, за яким принципом вони діють. Також поговоримо про те, як уникнути перевантажень електромереж після відновлення електропостачання і розкажемо про системи безперебійного живлення. Аби з'ясувати, за яким принципом діють погодинні графіки відключення електроенергії на Волині, як формуються черги та чи зміниться ситуація із вимкненнями світла до кінця літа, Суспільне звернулося з інформаційним запитом до керівництва приватного акціонерного товариства «Волиньобленерго». Відповіді на ці та інші запитання виконувач обов'язків гендиректора Віталій Петров надав у письмовій формі. ПрАТ «Волиньобленерго» формує графік погодинних відключень та публікує його на офіційному сайті після отримання розпорядження від «Укренерго». Графік відключень розподіляють на 6 рівних черг, порядок їх введення коригується за вказівкою «Укренерго», розказав виконувач обов'язків гендиректора ПрАТ «Волиньобленерго» Віталій Петров. Кореспондентка Івана Остапчук побувала у родині Трофимчуків, яка мешкає в одній з луцьких багатоповерхівок. Як люди живуть в умовах відключення електроенергії і планують день – дивіться далі. Добрий день. Сім'я Трофимчуків – це мама, тато, 5-річна донечка Анна та Христинка, якій незабаром виповниться 2 місяці. Господиня дому Юліана розказує, як адаптувалися до відключень електроенергії. Коли немає світла, то водичка не гаряча, а така літня. І помитися в ній неможливо, трошки некомфортно. Тому в нас на кожного є своя каструлька свого розміру. Знаєте, як в казочці з ведмедиками. Гріємо, спочатку миється менша, потім старша, потім чоловік, потім іду я. Сім'я мешкає на 5-му поверсі в будинку без ліфта. Кондиціонера в оселі не встановлювали. Найважче, каже Юліана, згадуючи зимові блекаути, буде, коли настане похолодання. В період перших блекаутів зимою ми рятувалися теплими ковдрами, теплопостільми купували додатково, одяг теплий, шкарпетки, декілька пар. Власне, на цю зиму план Б – це, мабуть, будуть наші батьки. Тато має забезпечити, можливо, вже забезпечив таким пристроєм, який можна котел буде підключити і зігріватися. Юліана каже, що її сім'ї пощастило, адже є газова плита, і вони, принаймні, можуть приготувати їжу. З іншими труднощами справляються по-різному, але завжди з позитивним настроєм. При відключеннях світла дуже важливо було для мене так, щоб дитина не боялась. Тому ліхтарики в нас є майже в кожній кімнаті. Коли вимикають світло, ми намагаємось розважатися. В нас завжди під рукою є фломастери, розмальовки, книги, пазли дуже ми любимо. Коли немає світла, ми вимикаємо ліхтарики, і в нас театр тіней дуже класна ідея для діток, щоб якось вони не сприймали це дуже близько до серця. З підручних засобів сім'ї на озброєнні, каже Юліана, павербанки та різноманітні ліхтарики. Від спеки рятуються тривалими прогулянками в парку та відвідуванням дитячих кімнат, де є кондиціонери. З відключенням світла дуже страждає техніка, і ми вже відчули, бо в нас холодильник вже починає видавати такі дивні звуки. Коли немає світла, це в нас стоїть тут універсальний помічник, вмиваємось зранечку, ввечері миваємось разом з ним. Як тільки електрика з'являється, потрібно переробити купу хатніх справ, каже Юліана. Прання, попрасувати вже висушений одяг. З всіх випадків таких ситуацій, я думаю, можливо, можна знайти вихід. Можна потерпіти, адже нашим хлопцям, дівчатам там набагато важче. Іванна Остапчук, Валентин Клімович, Суспільне, новини, Луцьк. Запитання, чому у деяких будинках не вимикають електроенергію, виконувач обов'язків генерального директора «Волиньобленерго» Віталій Петров прокоментував Суспільному так. Лінії електропередач, підключені до об'єктів критичної інфраструктури та лінії під протиаварійною автоматикою для запобігання небезпечному зниженню частоти в разі виникнення дефіциту потужності у графіки погодинних відключень не вносили. Тому у житлових будинках, які розташовані на таких лініях, світло не вимикають. Щоб уникнути перевантаження електромереж після відновлення електропостачання, «Волиньобленерго» рекомендує не вмикати одночасно усю техніку в будинку. А також прилади, які дають високе навантаження на мережі, варто вмикати лише через півгодини після увімкнення світла.
Як вберегти побутову техніку від псування через відключення електроенергії, Суспільне Луцьк розпитало у завідувача кафедри електронної інженерії ЛНТУ Юрія Грицюка. Перенапруги дійсно можуть виникати під час комутації електричного навантаження. Причому тут буде грати роль, який характер цього навантаження, які прилади саме увімкнені. Стосовно побутової техніки, яка зараз виконується з великою кількістю електроніки, то найбільш чутливими є електронні модулі керування самим пристроєм. Також це пробій між елементами схеми, як наслідок коротке замикання і також можлива і пожежа. Найбільше це плазмові телевізори, холодильники, комп'ютери, мікрохвильовки. Нагрівальні елементи не так чутливі перепадів напруг. До моменту вимкнення планового варто або, скажімо, відключити пристрої з мережі побутові, там холодильник, мікрохвильовку, пральну машину, зарядні пристрої, вимкнути просто від неї автомат, якщо будуть такі перенапруги можливі, щоб не було пошкоджене обладнання. Є декілька пристроїв для захисту від різних видів відхилень, перенапруг. Дуже поширеним є реле напруги, однофазні, трифазні, з можливістю виставити граничні межі, нижню та верхню, і також час затримки спрацювання. Другий спосіб – це встановлення мережевих фільтрів. Мережевий фільтр, це не звичайний подовжувач з кнопкою, а більш серйозніший пристрій, який має модуль захисту, власне, від перенапруг. Вони є, до речі, індивідуальні, тобто під кожен електроприлад, а є й групові, коли можна підключити групу пристроїв побутових приладів. Із такого дороговартісного обладнання, яке використовується, це є стабілізатори напруги. Вони також бувають однофазні і трифазні і дозволяють підтримувати напругу в межах номінальної при коливаннях від 130 навіть до 285 вольт. Ще один пристрій – це джерело безперебійного живлення. Вони також виготовляються з пристроями, з модулями захисту від перенапруг, а завдяки вбудованому акумулятору вони дозволяють ще й подовжити час роботи. У зв'язку з вимкненням електроенергії зріс попит на домашні системи безперебійного живлення, розповів Суспільному продавець-консультант профільного магазину на Варшавському ринку Луцька Павло Форостян. Чоловік каже, якщо торік люди активніше купували генератори та павербанки, зараз більше цікавляться акумуляторами та джерелами безперебійного живлення. Детальніше Анна Глущук. У зв'язку з тим, що в червні було дуже потужні відключення електроенергії, знову активізувався попит на генератори і зразу постачальники знов підняли ціну. За два тижні, каже Павло, в магазині розкупили 20 систем безперебійного живлення. Оці безперебійники, їх розібрали повністю, хоча ціни на них сягають орієнтовно 4-8 тисяч. Якщо ж мережа згасає, він показує, що мережа йде нуль, але акумулятор тримає напругу 220 вольт. Знають, як можна полегшити побут із джерелами безперебійного живлення, із генераторами, але купувати їх не планують, говорить пенсіонер Володимир. Ми живемо на першому поверсі. Як ми будемо ним користуватись? У нас більше нічого нема. Павербанків вистачає, накупляли, то вистачає. Я півтора року собі сонячну станцію поставив невеличку. Це на 10 років треба засвітло наперед заплатити. Павло Форостян працює на ринку більше 20 років. Каже, під час повномасштабної війни змінився не лише асортимент товарів, покупці теж стали іншими. Дуже багато чоловіків пішло на фронт і зараз багато купляють жінки. Жінкам треба, допустимо, якщо брати бензокоси, їм треба легші коси, такі, щоб легше заводились. Багато хто переходить на акумуляторний інструмент. Технології розвиваються, і той самий акумулятор можна використовувати в багатьох цілях. Світло виключають, взяли з коси, акумулятор на ліхтар поставили, і світло вже якби є. Анна Глущук, Олександр Ватищук, Суспільне, новини, Луцьк. Аби забезпечити надійне електропостачання волинянам взимку, зараз триває підготовка до осінньо-зимового сезону, розповів Суспільному виконувач обов'язків гендиректора Волиньобленерго Віталій Петров. Ремонт та модернізація мереж відбуватиметься згідно затверджених графіків. І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. До зустрічі у наступному випуску.